У місті Ананіві Одеській області урочисто відкрили перший військовий меморіал, присвячений воякам армії Української Народної Республіки. Пам'ятник змонтували на в'їзді до міста. На білій колоні – орден армії УНР, залізний хрест за зимовий похід і бої. Знаком автори увіковічнили серію переможних боїв, що відбулись 16-19 квітня 1920 року. Тоді в результаті злагоджених дій ананівських повстанців та підрозділів армії УНР українці звільнили місто та довколишні села, змусивши російських більшовиків залишити захоплені землі. Цей бій приніс славу Одещині як місцю перемоги України. Коли останнім часом більш Україна повертається до нашого минулого, тому і жителі нашого міста вже дізналися про таку масштабні події, які були тут. Оці сторінки історії, які були в прогалинах, ми маємо їх знати і вивчити. І коли нам сказали, що були наші земляки, які боролись, незалежність, чому їх не знають, їх мають знати. На пам'ятнику викарбовані імена 106 місцевих козаків і старшин армії УНР. Тоді, як і зараз, українці загинули, захищаючи свою землю від російських окупантів. Всі фахівці з історії українського війська, всі дослідники армії УНР знають про Ананівське повстання, про Чорноморський курінь, про ананівських повстанців на чолі з Олександром Ашиновим. Водночас для нас було важливо не просто позначити це місце, а також і дослідити імена тих людей, які брали участь в повстанні. Автором проекту меморіального комплексу став учасник теперішніх бойових дій доброволець Олег Собченко з Черкащини. Йому належить і виконання всіх робіт. Допомагали у зведенні меморіалу місцеві волонтери та благодійний фонд «Героїка». Тривали всякі узгодження, тобто півтора року від ідеї до повної реалізації. А саме будівництво зайняло приблизно 40 днів. Автори проекту впевнені, що вшанування справжньої історії своєї країни формує у людей стійкі погляди щодо пізнання своєї ролі у майбутньому.